творчість без обмежень. Святкова атмосфера у виставковому залі. Тут відзначають ювілей організації «Разом». Через пісні та поетичні твори кожен розповідає про цінність людського життя. Родзинкою свята стало дефіле та презентація девізу особистостей. Мой девіз по житті – любіть життя. Любіть життя, вона прекрасна. Умійте кожен міг цінити. Все в этом мире не напрасно, и это счастье – просто жить. Такі різні і одночас талановиті. Вони руйнують стереотипні уявлення про життя людей з інвалідністю. Головне – пізнати себе, аби стати справжнім собою, переконані організатори виставки. Ці люди, у них треба вчитися. От я завжди говорю одну фразу, і вона має бути якась як польот. Бог забирає щось одне. Взамен дают что-то другое, но надо увидеть это что-то другое. Вот существует для этого наша организация, которая выявляет, а что ж ты можешь, а может ты слепишь что-то, а может ты споешь что-нибудь. Своєю творчістю з криворіжцями вирішили поділитися і майстри пензля. Я на карантині освоила ще один вид творчества, це рисування картини по номерам. Одну из них я принесла. У меня уже около 15 работ за время карантина. Вот показываю одна из моих работ. И я увлеклась, мне так понравилось. Теперь это как бы мое новое увлечение. Есть художники-анималисты, есть художники-пейзажисты, портретисты. А я портретист, только люблю писать портреты цветов. Потому что для меня цветы – это, знаете, как говорил преподобный Серафим Саровский, это напоминание человеку о рае. Юлія Вітряк, Володимир Нестор. Цей день.